Доброго дня, колеги. Я Олена Жупанова, проєктна менеджерка ГО «Смарт, освіта». Сьогодні з нами Йен Сіо. Це воркшоп для вчителів, які хочуть більше дізнатися про ефективні стратегії, методи онлайн-оцінювання. Ми зараз записуємо цю зустріч, проводимо її у Zoom, так що якщо ви дивитесь нас у прямому ефірі, підключайтеся до нас у Zoom за лінком в описі до цього відео. Якщо ви дивитеся з YouTube, ви можете там поставити свої запитання. А для тих, хто буде дивитися нас у запису, ми теж раді будемо отримати ваші відгуки про наш воркшоп. Окей, Йен, thank you. Okay. Hello, everybody. My name is Miss Yен Sіо, and I'm very pleased to be sharing this meeting with you today. My voice, I am losing it, but I will try and speak loudly so you can hear me. Йен каже нам, що вітаю вас усіх на цьому воркшопі, що у мене трохи сідає голос, але я постараюся зробити все, щоб ви мене чули якомога краще. Це, думаю, для вчителів це дуже знайома ситуація. We think that for teachers it's a really common situation to lose the voice. Yes, that's right. I will share my screen now. Can you all see my screen? Video. Okay, great. All right, well, let's begin. So we are going to be learning about online assessments. And as you know, my name is Miss Yen, and I'm from Monash University. Як ви вже знаєте, ми будемо сьогодні говорити про оцінювання навчання онлайн. Мене звати Йен Сіо, і я працюю у Монаш Університеті. I would like to share about your president. I had a chance to meet him online through Monash University. About 20 different universities in Australia got together and we had a message from your president, and he was very forthcoming to say that he wanted the rest of the world to hear about what was happening in the Ukraine, and he wanted our support. So part of the meeting helped us to understand your situation in the Ukraine. Я хочу також згадати про те, що я була присутня на зустрічі із вашим українським президентом Володимиром Зеленським. Це була зустріч, онлайн-зустріч із більш ніж 20 університетами з усього світу, на якій він розповідав і намагався донести про те, що відбувається зараз в Україні. And I am a teacher, and my major in teaching would be in business and economics at secondary level, but I also am a primary school teacher. Я переважно навчаю в секторі в бізнесі та в економіці, але також я навчаю і в початковій школі. Great. And right now I'm in Australia, Melbourne, and often I am teaching students from Afghanistan, Syria, Myanmar, the Ukraine. So many of the students are from displaced countries. Зараз я живу у Мельбурні, Австралія, і я навчаю учнів з М'янми, Афганістану, Сирії, а також в мене є учні з України, які переїхали в інші місця через війну, в інші країни. All right, so we are going to now do an introduction to online assessments. The reason why we do online assessments is because we want to understand the students' level of knowledge and their mastery of the subjects that they're learning. Чому ми взагалі робимо онлайн-оцінювання під час онлайн-навчання? Тому що, по-перше, онлайн-оцінювання дозволяє вчителю зрозуміти рівень знань і те, як учні опановують ці знання. Right now in the Ukraine, teachers are using online assessments. I would like to know what you would like to improve upon. Оскільки я знаю, що зараз в Україні вчителі широко використовують онлайн-навчання, онлайн-оцінювання, і я би хотіла вас запитати, що би ви хотіли нового дізнатися і що ви хотіли покращити у своїй роботі? Do any of the teachers want to share what online assessments they're using? І, можливо, хтось з вас, хто зараз у нас присутній на зустрічі, ви можете написати в чаті або можете говорити, я прикладу, які онлайн-методи, онлайн-оцінювання ви використовуєте.
Ну, ми працюємо в класрумах, і, безумовно, діти нам надсилають завдання. Ну, я вчитель математики взагалі-то. Я перепрошую, бо я не настільки володію англійською, щоб пояснити. Я звичайний вчитель математики. Все гаразд, все гаразд. Харкова, вчитель математики з Харкова. І в нашому місті ми всі працюємо на 2 платформах. Ми працюємо, проводимо онлайн-уроки у Zoom і працюємо на Google платформи, в Google Classroom ми працюємо. Діти надсилають нам завдання, ми їх оцінюємо як реальні роботи, перевіряємо, оцінюємо, виставляємо оцінки, користуємося електронними журналами. Безумовно, ми користуємося, проводимо тестове оцінювання, тестові роботи. Ну, зазвичай це або тестові роботи, оцінки йдуть за тести, виконання тестових завдань, або звичайних письмових робіт, які діти надсилають у Classroom. Абсолютно повноцінна робота, як от в звичайному повсякденному житті. Вони надсилають фото, правильно, так, у Google Classroom вам робіть своїх, чи що ви маєте на увазі? Да, або фото, або в PDF-форматі надсилають, прикріпляють завдання в класруми, ми їх проглядаємо, вони всі зберігаються на Google-дисках, ми їх перевіряємо, звичайні самостійні, звичайні контрольні, але, безумовно, зараз ми більше проводимо тестове оцінювання, тестові роботи. Це, безумовно, зручніше, але оскільки зараз, ви бачите, така ситуація з електрикою, то дуже важко це зробити от безпосередньо під час уроку, і дійсно приходиться більше старими методами, перевіреними. Скинув завдання, вчитель перевірив. Дякую. Okay, this is Marina. She's from Kharkiv. It's Eastern Ukraine. And Marina is a teacher of math. And she says that for giving online lessons, she uses Zoom. And for tasks and tests, she uses Google Classroom. So mostly teachers use tests, and also pupils submit their works, like photos of their works if they write something, and teachers then review these works. And she also added that because due to current situation with the electricity cuts, there is no possibility to have tests like live tests on the lesson, right? So mostly students and they have tests after the lesson, so when they have electricity, and then they submit their results to teachers. Okay, all right, so those are the challenges. Okay, thank you for sharing. Дякуємо за те, що поділилися. All right, so some of the advantages of using online assessments, and you know this already as teachers, is that it reduces the administration, the paperwork. Як ви знаєте, як вчителі, ви вже маєте цей досвід, що дуже значна перевага онлайн-оцінювання, вона у тому, що вона зменшує нам, вчителям, навантаження і зменшує цю паперову роботу. Yeah, and also it's actually very good in terms of checking that the students are able to understand the work. So there's greater security of measuring their outcomes because it's online. І також вона, онлайн-оцінювання дає нам можливість оцінити знання учнів і дає певну захищеність цих результатів і їхню гарантованість, що ось вони ось тут у нас зберігаються і ми всі їх бачимо. Now, if you are in a country where you had good electricity and good internet and you had no other conflicts happening, then actually online assessments is very accessible to everyone. Звісно, коли ви знаходитеся в країні, де немає ніякого військового стану, де є постійна електрика, і вас тоді, звісно, вам доступні дуже багато різноманітних онлайн інструментів для оцінювання. When I teach the students from Afghanistan, they also have electricity and internet problems, and I know that it is hard for them to come online. But when they do come online, the ability to do online assessments with them is actually quite easy.
Коли я навчаю дітей з Афганістану, я знаю, що у них бувають також проблеми з електропостачанням, але тоді, коли у них є можливість вийти онлайн, коли з'являється світло, я бачу, що ось це оцінювання онлайн, його можна провести достатньо легко, і воно стає доступним. Now we know that the online student has many different ability levels. Ми знаємо, що наші учні, які навчаються онлайн, звісно, вони мають різні здібності. We also know that the students use many types of devices to connect with the teacher. Учні також використовують різні гаджети для того, щоб приєднатися до онлайн-навчання. So we recognize that it's very challenging for teachers to teach when the student does not have the actual computers to use. If they're using a phone, it can be very hard for them to understand and access information. І, звісно, ми всі розуміємо, що коли ось така різноманітність в різноманітних приладах, з допомогою яких учні приєднуються до занять, наприклад, коли учень використовує телефон, щоб приєднуватись до занять чи до тестування, то це все ускладнює, звісно, і навчання, і тестування. Can the teachers share with me some of the challenges they are having with their students right now? You mean with the assessment or just in general about? More about their teaching online and obviously their assessments online. What are the challenges they are facing? Будь ласка, поділіться, ви можете поділитися, розповісти нам, я перекладу, або можете написати у чаті про те, з якими проблемами ви зараз стикаєтеся під час вашого онлайн-навчання і, зокрема, під час оцінювання учнів під час навчання. Ви можете писати у чаті. Якщо ви дивитесь нас у YouTube, ви можете писати також у чаті, я побачу це все і перекладу. Але якщо у вас є бажання сказати, ось так говорити, я перекладу теж. Будь ласка, тоді вмикайте свій мікрофончик і можемо тоді поговорити. Отже, з якими ви стикаєтеся складнощами під час онлайн-навчання і під час онлайн-оцінювання? Okay, we are waiting for the comments in chat and in YouTube chat box as well. All right. Do you want me to continue or shall we wait for the comments? Maybe we could continue, and if we have some comments, I will tell you. Okay. So as an online teacher doing assessments, we need to make sure that we are well prepared. Як вчителі, які проводять онлайн-навчання, ми повинні, звісно, бути добре до нього підготовленими. So that means that as teachers, we need to make sure that our students have all the materials that they need, that all the links that we send them on the internet are working, and we also need to check that the students have access to the internet. So that is our job as teachers. І також ми повинні бути впевнені, по-перше, про те, що всі посилання, всі лінки, де буде проходити тестування, ми надіслали учням, що всі ці лінки працюють. І також, що діти наші, вони мають можливість підключитися своїми гаджетами і виконати ці тестування. We have comments. So one comment is that the challenge is that parents help children to do tests, yeah? And one more is teachers don't have feedback from kids about online assessment, and they have challenges with the formative assessment on online lessons. Yes. What is the challenge with formative assessment?
А могли б уточнити, будь ласка, а які саме проблеми з поточним оцінюванням? Отже, у нас були такі коментарі, що є такі проблеми, з якими стикаються вчителі. Це організація дітей до роботи, відсутність зворотнього зв'язку від них, проблеми з поточним оцінюванням на онлайн-уроках і те, що батьки допомагають дітям виконувати завдання. Якщо ви можете уточнити, будь ласка, які саме проблеми з поточним оцінюванням? When you have an answer, I will tell you. Okay, no problem. So I understand that parents can be a problem because it means that the online assessment is not done fairly. Так, звісно, я погоджуюся, що батьки – це може бути проблема, то що вони допомагають дітям виконувати завдання, тоді це буде не так об'єктивно і чесно. In this case, as a teacher, can you talk to the parents at the beginning of the lesson to prepare them to say there will be an online test or assessment and the child must do this by themselves? If you give that information to the parents at the beginning of the lesson, maybe you have a higher chance that there'd be no interference by the parents. Do you have the same challenges with parents within other countries? Yes, it's very common. It happens in Melbourne, Australia. And so the teachers in Melbourne, Australia would have a meeting with the parents at the beginning of the lesson to explain that this is going to be a test and that they will explain the conditions and then they will be emailed so that the parents understand. Йен каже, що це поширена ситуація, не лише українська ситуація, українська проблема, коли батьки допомагають на Google, stop. Що, наприклад, австралійські батьки також допомагають. Yes, so it is a common problem. Так, допомагають дітям. І що ще додає Йен, що для того, щоб трошки зменшити цей вплив батьків на тестування, коли вони допомагають, що вона робить на початку. Olena, can you hear me? Yeah, we do. Yes. Hello, can you hear me? Olena, can you hear me? Yes, okay. I do. Yes. Okay. Sorry, I thought you could not hear me. So I just wanted to say it is a common problem and you just have to try your best. І що це поширена проблема в онлайн-навчанні у всьому світі, батьки, які допомагають дітям. І що робить Йен? Вона на початку тестування, на початку уроку, який буде містити тестування, вона просить окремо батьків, будь ласка, не допомагайте дітям, тому що зараз у нас буде тестування і воно має бути об'єктивним. Також вона робить зустрічі з батьками окремо і говорить про це, а також надсилає їм повідомлення, імейли про те, що у нас буде тестування. Тобто різними способами доносить те, що не варто допомагати дітям. Yeah, and we have a comment. Marina from Kharkiv said, I'm sorry, we don't have electricity. Марина також не має електрики, зараз на генераторі працює. Так. And you have the comment that children, if we have formative assessment during the lesson, that kids, they do not turn on their cameras and microphones. They are not active. Yes. And so teachers cannot assess them during the lesson. Yes. This happens in Melbourne as well. And I think one of the ways that we encourage the students to turn on their camera and to turn on their voice is that we have a talk to the parents. And then we explain to the parents, you must treat the online classroom like a real physical classroom, and you must take the students' study seriously. So we ask the parents to help supervise the child to be camera on and unmuted. That's the only way. У нас був коментар такий, що діти не підключають камери, мікрофони, їх важко догукатися. Вони мало і не надто активно працюють протягом років, щоб оцінити поточними оцінками. Грубо кажучи, немає за що. З письмовими роботами не такі проблеми. Я не відповідаю, що так, є така ситуація, насправді, і в Австралії теж, це загально поширена проблема. І єдиний шлях, який вона бачить, що вона робить тут, це говорити з батьками і пояснювати, що онлайн-навчання, воно має проводитися, воно відбувається
точно так само, як фізичне навчання в школі. Ми маємо проводити його точно так само, тому діти, краще було б, щоб вони вмикали камери, мікрофони і просимо батьків, щоб вони заохочували дітей і допомагали дітям брати участь у занятті. Yeah. In Melbourne, the teacher will call me and tell me that my son's camera is not turned on while she's in the classroom. So the teacher is always on the phone calling the parents. Yeah, we have the same with Ukrainian teachers. Yes. They have chats in messengers with the parents and they write. Yes. Ян каже, що в Австралії, так само, як і в Україні, вчителі в контакті постійному з батьками, і навіть може бути таке, що вчитель її сина дзвонить під час уроку до Йен і каже, що ваш син не включив камеру, нехай він увімкне камеру. All right, so there are different types of online assessments, and now I will go through what is commonly used in Australia and why we use it. Є різні способи онлайн-оцінювання, і я розповім вам про головні з них і про ті, які ми використовуємо в Австралії. Great. There are 8 assessment strategies for better learning outcomes. Загалом є 8 стратегій онлайн-оцінювання для того, щоб ми, які можуть позитивно впливати на навчання загалом в цілому. So every student loves quizzes because the quizzes keeps them very focused and engaged. По-перше, це вікторини, те, що ми називаємо, тобто такі онлайн-ігри. Студенти, учні, звісно, їх люблять, тому що тоді вони найбільш залучені, вони грають і вони мотивовані. The most common one in Australia is Kahoot quizzes. Yeah, we use it in Ukraine as well. Ян каже, що найбільш поширена платформа для цих вікторин – це Kahoot. Це той самий, який ми використовуємо теж в Україні. Maybe not all the teachers know, so maybe we could write in chat the link or to show them because I'm not sure all the teachers use it. Sure, I'll do that at the end. Ян покаже ось ці платформи, на яких вона проводить, ось, наприклад, вікторини чи інші в кінці цього воркшопу, щоб всі побачили. Можливо, не всі вчителі знають про це. Okay, the second strategy is open-ended essay questions. So questions that are open-ended, not closed questions, but questions that help the student to think more widely. Наступна стратегія – це письмові роботи з відкритими, закритими. So you mean open-ended? З відкритими, I'm sorry. З відкритими запитаннями. Тобто у нас є відкрите питання, які спонукають дітей, даючи відповіді, подумати про предмет запитання глибше. For example, if you're going to do a maths question, you can change the maths question to make it problem solving, so it has a few different solutions. Наприклад, якщо ви викладаєте математику, ви можете поставити питання так, щоб воно мало кілька варіантів відповідей. We have one more comment from Геннадій. Вітаю, колеги, викладаю біологію. Вітаю, Геннадію. Намагаюсь придумувати завдання, які будуть цікаві саме для дітей. So we have a comment from Геннадій, who is from Kharkiv, and he teaches biology. So, we don't have science in Ukraine. We have different subjects like biology, geography. It's divided, yeah. So Gennady teaches biology, and he's trying to make interesting and engaging tasks for the kids. So he motivates the kids to participate in these tasks. What does he do to motivate them? How does he make biology online exciting for them? Геннадію, як ви робите? Можете поділитися з нами? Як ви робите біологію? Власне, мене чути добре, колеги? Так.
Доброго дня. Ну, власне, остання тема у нас у 7 класах, це одні з моїх улюблених, от 6-7 класи, вони ще дуже такі зацікавлені, позитивні, і, власне, їх можна легко, власне, і зацікавити, з дорослішими складніше. І от, власне, остання тема, яку ми нещодавно проходили, це кишкове порожнення. Ну, для відома це медузи там і все таке, і інші тварини з цього типу. І от, власне, однією з особливостей цієї групи тварин є наявність жалких клітин. І одне з питань, яким я, власне, можу трішечки навіть пишатися, дуже багато дітей, це було питання для бажаючих. Тобто я не примушую дітей, це не обов'язкове питання, а саме для бажаючих. Це один з певних таких моментів мотивації, якщо можна так висловитися. І от, власне, одне з питань було, в чому подібність жалких клітин з джавелінами. Ну, всім відомі джавеліни і нашим дітям, зокрема, враховуючи події, які відбуваються в нашій країні. І от уявіть собі, практично всі учні, які відповідали на це питання, вони висловлювали свої думки, порівнювали ці види зброї, так би мовити. Ну, на жаль, що через ситуацію в нашій країні, але питання виявилося для дітей дуже цікавим, дуже було багато охочих відповісти на це питання. Да, були помилки, да, ми потім розібрали, звісно, але це, я думаю, на 100%, що батьки дітям в цьому питанні не допомагали, а самі діти шукали відповіді на ці питання. Чудово, так що якось так. Чудово, дякую, що поділилися. Okay, so Hennady says that he teaches middle school and senior. We have middle school like 6th and 7th grade, yeah, and he says that these kids are more easily to motivate and to engage than elder ones. And for instance, what did he had before? So he had a test, and he had this open-ended question for kids. They learned about animals like jellyfish, who have poison, yeah, to kill the other animals, and he added a question about what is the same about the poisoned cells of jellyfish and the javelin. So maybe you know that the javelin is a type of weapon which is supplied to Ukraine by United States, and it's very like effective and common used by our army. And the kids, they were very motivated, so they explored this type of weapon and these cells of jellyfish and what is the same about them, how they act. And he added that I don't think that parents helped kids to do this task. That is an excellent way of teaching children. So taking what is currently happening in the conflict, looking at the weaponry and looking at the style of weapon and how it could be similar to the poison of a jellyfish. Very interesting. Very good. Йен каже, що це чудовий приклад, їй дуже сподобався, так, що коли діти мають визначити, що подібного є у цих клітин і є у джавеліна, що це дуже класний приклад. Good. All right, I will now continue on with the third strategy to help with better learning outcomes. Продовжуємо тепер перейдемо до третьої стратегії онлайн-оцінювання. Okay, and this is about using drag and drop activities. So basically it's you using your mouse and your laptop and you're teaching the kids to do drag and drop activities similar to a digital jigsaw puzzle. Наступна стратегія – це такі тести, які передбачають, які називаються drag and drop. По суті, це є такі, як ніби пазли, коли мишкою дитина пересуває і перекладає якісь елементи в цьому тесті. The fourth one involves case studies for improving skills. So giving students a case study, like what the biology teacher gave about the conflicts and about the weapons, you give them a case study and they go and investigate.
І ще один наступна стратегія – це case study, це коли ми вивчаємо якісь, ну, ми кажемо теж, так, кейси, якісь, це може бути якраз прикладом того, що нам навів Геннадій, вчитель біології, коли діти вивчають якісь конкретні кейси чи конкретні приклади, конкретні приклади, так, і покращують свої знання. And in Melbourne, we often use online interviews. So basically, we're asking the student to interview each other, so interview peer to peer, or they go and interview another adult in their community so that we're building their self-confidence and helping them to gather information. В Австралії ми також застосовуємо такий тип роботи, як інтерв'ю, коли діти проводять інтерв'ю, онлайн-інтерв'ю один з одним, запитуючи щось своїх однокласників, наприклад, або з когось із дорослих з їхньої громади. The sixth strategy we use is for the students to have a conference together, so they have feedback given to each other. So in small groups on Zoom, in the breakout rooms, they use a conference type of meeting where they are reporting to one another. Ще один спосіб, який ми використовуємо для онлайн-оцінювання в Австралії, це так звані конференції, коли діти беруть участь, організовують самі і беруть участь у невеличких онлайн-конференціях один з одним, так, зі своїми однокласниками, і де вони презентують щось один одному на цій конференції. And one of the teachers earlier on asked for feedback, that it's very hard to get feedback. So online, you can actually use what we call online polls or surveys, and students love to do this, and you get them to give you feedback through doing an online poll or survey. Very quick, very easy. І так як у нас було запитання раніше про те, що дуже важко отримати зворотній зв'язок від учнів. Одним з варіантів цього може бути проведення опитувань, заповнення опитувань у формах, які насправді дуже швидко дітям виконувати, і діти обожнюють заповнювати опитувальники. The last strategy for online assessments that you can use is using game exercises for better student collaboration. An example of a game type of exercise, if you were teaching the students about literacy, then you could say, can you go and find in your room anything starting with the letter L? Those types of games. І також це можуть бути, і це теж способи оцінювання, ігри, онлайн-ігри, коли діти виконують якісь завдання у вигляді гри. Найпростіший приклад – це коли, наприклад, ви кажете дітям, ви вчите абетку, і ви кажете, а тепер, будь ласка, біжіть в своїх кімнатах і знайдіть щось, що починається на літеру L. І діти це виконують, і роблять, або не виконують. І це тоді ми бачимо також, можемо оцінити, наскільки вони орієнтуються. And lastly, students really enjoy giving presentations online. So you can also have them present or report on something that they have discovered and give them a 1-minute chance, 1 minute to do their presentation online. So that is helping the student to communicate and to explain what they have learned. So that's an online assessment when they are doing a presentation. І ще один спосіб – це коли діти роблять презентації онлайн. Це теж спосіб оцінювання, коли діти досліджують якусь тему, а потім презентують, роблять презентацію про те, що вони вивчили, що вони дізналися. Does anyone have any questions right now? We have one question from Геннадій, but I have to ask for a detail. Чи є в Австралії щось подібне нашим турнірам? Запитає Геннадій. Геннадій, а що ви маєте на увазі? Ви маєте на увазі олімпіади чи що під турнірами, що ви маєте на увазі? Ну, у нас в Україні є така дуже цікава
ну, можна сказати, графік турнірів полягає в тому, що зарані публікуються певні завдання. The connection is poor. Відповідно, команда вирішує ці завдання. Зрозуміло, до війни зустрічалися команди в якомусь певному місті і вирішення певного питання. От, власне, я беру участь в турнірах з біології з 2009 року, в турнірах. В минулому році ми зайняли перше місце в міському турнірі. Команда нашого району. От ці події являються саме предметами. Yeah, we have poor connection because of power cuts. That's why. How long have the power cuts been going on for? It depends on the region. Єн запитує, як довго у нас тривають відключення світла. Геннадій is back. Да, я продовжую свою думку. І, власне, от елементи от подібних турнірів я використовую саме якраз в повсякденній діяльності. Тобто я на уроках для додаткової роботи учнів, які зацікавлені моїм предметом. Я пропоную от подібні завдання, даю певний термін виконання, і дуже багато дітей долучаються до цієї турнірної роботи. Ну, власне, я вам скажу, що і ті, хто закінчив навіть нашу школу, вони беруть участь в подальшому. У нас є така студентська ліга, тобто беруть участь в подальших турнірах саме вже на рівні студентів. Тобто це дуже таке захоплююче і затягуюче дійство, і хто вже це втрапив, то звідти вже вийти практично неможливо. І от мені цікаво, чи в Австралії є у них щось подібне? Але можу я уточнити, оскільки там трохи пропадав у вас зв'язок, тобто діти, ці команди, вони отримують завдання, а потім? Ну, команда там десь від 3 до 5 учнів, вік це від 8 до 11 класу. Ну, я, власне, знов-таки у себе в школі я вже залучаю дітей 6 класу, тобто я проводжу такі шкільні турніри саме для дітей. Ну, звичайно, питання для них трішечки простіше. І от з 6 класу в мене діти вже беруть участь саме вже в шкільних турнірах. Тобто така приємність певна між поколіннями відбувається. От мені цікаво, чи в Австралії є щось подібне? Ага. Дякую за питання. So Gennady says that in Kharkiv, in his city, they have such activity as so-called tournaments on biology. So there are several teams which consist of students from 7th, 6th grade and older, and they get some tasks beforehand, and they investigate, they complete these tasks, and then they meet and like have a competition. And he says that students are really engaged in these tournaments, and he continues doing that for many years with his pupils, and pupils are really motivated, and it can be also a kind of assessment and motivation for kids. And he also says that some pupils who are even at universities, they still participate in these tournaments on biology. That is so wonderful. I want to be his student too. Yeah, and his question is, do you have the same things in Australia? We do have similar types of opportunities to encourage students to do competitions and research outside of the classroom. We do that in certain types of classes like geography, not so much in biology, but definitely in geography classes. And in probably the humanities, English classes and business classes. So it's very common for business students to go out into the community, find research, interview
the shop owners and the different organizations come back together, and it's like an amazing race, like a game and an amazing race, and they come back and then they give their presentation. So it's similar, but I have not heard it being done in biology. Ян каже, що це дуже класна активність, ту, яку ви писали, що вона би хотіла бути вашою ученицею, теж брати участь в таких турнаментах, але вона каже, що в Австралії не так поширено це, більш поширено це з бізнес-завданнями, бізнес-кейси, коли діти виконують якийсь кейс, завдання, якесь проєктне завдання, і потім повертаючись, мають, тобто, практичне завдання, дослідження, потім повертаються, роблять презентацію. Але таке, щоб робили з біології чи, наприклад, там, з географії, вона такого не знає в Австралії. Ні. All right. So these are the different effective online assessment tools that is very commonly used in Melbourne. So I've mentioned to you Kahoot, which I'll give you the link to. And they have the free version. Mentimeter up here is like a polling survey type of online assessment. And then you've got this one here called Padlet, which is like a digital type of kind of written form where students write their information, and it's kind of like a Google form. It captures it all online at the same time. Отже, ось нам Ян показує ті інструменти, які вони використовують в Австралії для онлайн-оцінювання. Kahoot, про який ми вже говорили раніше, який також використовується широко в Україні вчителями, це платформа для онлайн-ігор, онлайн-вікторин. Padlet – це ще один із варіантів онлайн-платформ, на яких можна проводити багато опитувань, і він, по суті, може працювати як Google-форма. And I'm sorry about Mentimeter, I didn't remember. Yeah, Mentimeter is very similar to Poll Everywhere. It's like a survey online polling system where students can type their answer for feedback. Ага, і ось ця платформа, цей ресурс Mentimeter, це ресурс, який може працювати для опитувань і для проведення досліджень таких соціологічних. Тобто туди діти можуть вписувати теж свої відповіді для того, щоб отримати зворотній зв'язок. I would suggest that the teachers take a screenshot of all of these names, and then they can go and do a search and test it out themselves. Я би запропонувала вчителям, що зараз зробити, це зробити фото ось цих моїх ресурсів, які я пропоную, і самим дослідити їхні можливості, що вони можуть запропонувати для вашій роботі. I think I will also make a photo for me. Так, я теж собі для себе зроблю фото, тому що, можливо, потім ми ще підготуємо для нашого сайту «Нова українська школа» матеріал по цим платформам. Great. All right, I am now on my very last slide, and I want to say thank you to everybody. I really do think that online assessment is very important for the teachers, because you are mostly now challenged with teaching students online. Хочу сказати вам дякую, що ви брали участь в нашому сьогоднішньому воркшопі. Ще ми будемо мати час для запитань і для коментарів, але також Йен просить вас заповнити форму фідбеку, яку вона зробила, і вона отримає відповіді. Ми бачимо зараз її на екрані, і зараз я також надішлю її ще в чаті. Це для того, щоб Йен дізналася, що вам сподобалось на цьому воркшопі, що, можливо, можна було б покращити. Я надішлю зараз в чат. I say that I will send this link into the chat box. Great. Do the teachers have any questions? А якщо у вас є питання, можете поставити ще свої питання про австралійський досвід або поділитися своїми коментарями щодо того, що ми обговорювали сьогодні. Будь ласка, you are welcome. Olina, I have a question. Yeah. The teacher who is the biology teacher, he said that he was explaining to the students about the jellyfish
as well as the United States giving the Ukraine some sort of weapon. Was that weapon a poisonous gas? Was he comparing the poison of the weapon with the poison of the jellyfish? No, it's not a poison. Yeah, no, it's like, you know, it's a system for shooting down the. I think it's for. I have to investigate. You know, it's like for shooting missiles or something. It's not. Oh, it's not, right. No. How is that related to a jellyfish? I think we could ask him. Yeah. Is he there? Yeah. Геннадій, а ви ще з нами? Ще є у Єн запитання додаткове щодо вашого завдання про... Так, я з вами. Вибачте, відео не можу підключити, поганий зв'язок. Не страшно. Геннадій is here, but he says that he will turn off his camera because the connection is really poor. Запитує Єн, а яка... Вона просто не дуже знає про Джавелін, про те, як працює ця зброя, і тому вона запитує, що це якась зброя, яка випускає газ, чи якась отруту. Я кажу, ні, це щось... Ні. І що може бути... Ну, зрозуміло, що у нас навіть діти... Ну, у нас навіть діти в Україні, а це ж питання, ви розумієте, для 7 класів, навіть такі маленькі діти, 6-7 класів, не знають, що таке Джавеліни. Це протитанковий ракетний комплекс, переносний. Він дуже легенький, переноситься, власне, бійцями ЗСУ і в польових умовах знищує броньовану техніку. Мене чути? Так, чути. Угу. От, і, власне, чому я, власне, вибрав саме цю зброю? От порівняння жалких клітин, це кишково-порожнинні, знову таки нагадую, медузи, щоб було зрозуміліше. У них жалкі клітини – це теж зброя, але подібність полягає саме в тому, діти повинні були знайти цей зв'язок. Це те, що жалкі клітини – це зброя одноразової дії. Тобто клітина, якщо використана, вона тваринною відкидається, вона вже не може функціонувати ще раз. Так само і Джавелін. Він вистрілив, вразив ціль, і його треба вже на виробництві, на заводі перезаряджати. В польових умовах це неможливо зробити. Тобто це як жалка клітина, зброя одноразової дії. І, власне, діти повинні були вловити і встановити цей зв'язок. І питання для них виявилося дуже цікавим. І я ж кажу, що дуже багато бажаючих дітей в моїх 7 класах намагалися знайти відповідь на це питання. Ну, обов'язково подібні питання я з ними розбираю. Обов'язково. Тобто я не залишаю їх без відповіді. Ну і, до речі, от стосовно турнірів, як Джен буде, мені цікаво, як питання одне. В одному з турнірів, наприклад, було таке питання, якби існували вогнедишні дракони, то які б особливості вони мали? Фізіології, поведінки, будови. От подібні питання діти розв'язують на турнірах. Так, от уявіть собі, як розробити модель вогнедишного дракону, причому обґрунтувати все чітко з біологічної точки зору. Наскільки питання це цікаве для дітей, власне, розв'язання цього питання. От хай започаткують себе в Австралії, будемо влаштовувати міжнародні турніри. Так, зараз я прикладу. Харківська спеціалізована школа номер 156 готова повоювати з австралійцями в біологічних турнірах, будь ласка. Тим паче, що в нас англійська школа з поглибленим вивченням англійської мови, це було б взагалі надзвичайно цікаві подібні турніри. Між нашою школою і якоюсь австралійською. Так що можна вважати це пропозицією. Це дуже чудова пропозиція. Я обговорю з колегами нашої ГО, це завтра чи післязавтра на планірці. Це було б дуже цікаво таке організувати. Можливо, ми могли б долучитися. Дякую. Ну, ми вбиваємо, так би мовити, 2 зайців. Наші діти з нашої школи якраз потренувалися б з англійської мови і заодно і з біології. І навчили б австралійців, як треба перемагати в подібних турнірах. Так, дякую. Okay, so as for javelin and poisons cells, Gennady says that the common
thing between two of them is that Javelin is a portable anti-tank system with missiles. Yeah, so you can use that missile only once, and then you have to go with that and take it and then recharge it, right? So it's like used for once. And the same with these poison cells of jellyfish. So they use it once. And that is the thing that he wanted kids to find out and to explore. Very interesting. Okay. Yeah, and he also added that as for tournaments in his city, they have these tournaments and they have questions, for instance, like this, for exploration, investigation, like if there were dragons with fire, what would be their body and their so the kids have to explore and have to develop the body system and of these dragons if they were real dragons, right? Yes. And there is a competition between teams who have different types of these dragons and their bodies. Mm-hmm. And she also says that maybe we could conduct international tournaments in biology, and he suggests that maybe Australian schools could join the same tournaments and to compete with the Ukrainian kids, Ukrainian teams in biology. And so I can organize that. Can you? I can get students together to join a competition. Mm-hmm. Nice. So if you need any help from me, from our NGO, you are welcome. So okay. I'm here. We might try it. Yeah. Yeah. Геннадій, ще Йен каже, що вона може це спробувати організувати. І я відповіла, що якщо потрібно з нашого боку, від нашої громадської організації підтримка від мене, ми можемо допомогти. Тому ми можемо, можливо, залишити тоді ваш імейл, надішліть мені особисто в чаті, так, я тоді напишу і ми тоді сконектимося в імейлах. So Добре, добре, домовились. For his email, so I will connect you and Gennady and I will be there in emailing. Okay, sounds good. I'm happy to do that. That sounds good. Wonderful. Well, if there are no more questions and the teachers can take some time to write their feedback, I would love to hear from them and then we could take it, and do some more later. We have one comment in chat, so thank you. It was really useful and interesting. And on YouTube, we don't have feedback. We have just good morning. I'm from Zaporizhzhia. It's another city in Ukraine, Central Ukraine. Колеги, нагадую, що ось тут у нас в чаті, в YouTube і в Zoom у нас є форма. Якщо ви її заповните, ми будемо дуже вдячні, і тоді, можливо, ми неможливо, точно будемо знати, які нам теми запропонувати вам надалі, які ми можемо ще запропонувати вам для воркшопів. So I think that's it. All right. Thank you so much. I really enjoyed it. And I look forward to doing something with the biology teacher. Я дякую всім за участь. Я також дякую. Смарт, освіта, дякую всім вам, колеги. І ми чекаємо на нові воркшопи з вчителями з усього світу, і ми готуємо їх для того, щоб обмінюватися досвідом вже на міжнародному рівні. Так? Thank you, Yen. Thank you for your time and your efforts, and thank you for nice atmosphere and of course, and for the knowledge and your experience you shared with us. Likewise. Thanks, everybody. See you later. Bye-bye. Bye-bye. Ну, пані Олено, я надіслав в чаті свою електронну адресу. Так, якраз чекаю повідомлень, будемо спілкуватися.
Так, я якраз от її зберігаю.